Саме тому, знаючи проблеми людей, бо щодня я спілкуюсь з людьми, знаючи, коли людина у 80 років, як оця наша глядачка з Харкова, 82 роки вимушена працювати, бо не може прожити на копійчану пенсію, не може купити ліки. Саме тому ми вимагаємо від уряду підвищення пенсій. Прем'єр Гройсман обіцяє, що після проведення пенсійної реформи, а яку пенсійну реформу вони збираються проводити, ви всі бачите, це підвищення страхового стажу, це підвищення пенсійного віку, вони начебто піднімуть пенсії. Ми вважаємо, немає потреби тягнути до жовтня місяця. В результаті підвищення мінімальної заробітної плати у нас перевищення доходів бюджету пенсійного фонду. Є можливості сьогодні в першу чергу підняти пенсію для півмільйона українців, які отримують так звану соціальну пенсію 947 гривень, тому що не мають необхідного стажу для нарахування трудової пенсії. І друга категорія пенсіонерів – це люди з великим стажем роботи, яким пенсія не перераховувалася, не осучаснювалася із 2012 року. І внаслідок цього ми маємо суцільну урівнялівку, коли людина працює 30-40 років, чи коли людина взагалі не працює, однаково отримують пенсію. Ми вважаємо, що цю несправедливість треба прибрати, перерахувати пенсії, підняти, дуже суттєво підняти пенсії для людей, які мають великий стаж роботи трудовий, а для тих людей, в яких немає необхідного стажу роботи і які отримують соціальну пенсію, встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму для того, щоб елементарно звести кінці з кінцями. Олеже Валерійовичу, а цифри можете сказати? От ви кажете, що перевиконується наповнення пенсійного фонду, але, наприклад, міністр Рева каже, що дірка в 140 мільярдів залишилася, тепер уже дірка в 141 мільярд. Бюджет пенсійного фонду дефіцит на сьогоднішній день 148 мільярдів гривень. Угу. Цей дефіцит пенсійного фонду закритий за рахунок коштів державного бюджету. Так. Голосуючи за бюджет 2017 року, ми вже там передбачили кошти на покриття дефіциту бюджету пенсійного фонду. З нового року в результаті підвищення вдвічі мінімальної заробітної плати у нас перевиконання доходів до плану пенсійного фонду станом на сьогоднішній день порядка 10 мільярдів гривень. До кінця року, якщо такими темпами йтиме перевиконання, у нас буде 25-30 мільярдів гривень додаткових надходжень до бюджету пенсійного фонду, яких не було передбачено в бюджеті на 2017 рік. Ми порахували, що для того, щоб підняти пенсію до рівня прожиткового мінімуму для півмільйона пенсіонерів, які отримують сьогодні пенсію 947 гривень, для цього треба порядка 8 мільярдів гривень. Тобто, а є 10? А є сьогодні вже 10, а до кінця року буде 30. Крім того, на осучаснення, на перерахунок пенсій для пенсіонерів з великим стажем роботи ще треба додатково 12 мільярдів гривень. І того по року на підвищення пенсії у цьому році треба буде 20 мільярдів гривень, у нас перевиконання вже 10 мільярдів, і до кінця року буде 30 мільярдів. Це означає, що уряд має сьогодні всі можливості для того, щоб підняти пенсії. Небажання уряду зараз підвищувати пенсії. Я вбачаю тільки в одному. Вони хочуть питання підвищення пенсій ув'язати з проведенням пенсійної реформи. Тобто, щоб потім мені казати, що я не голосую за підвищення пенсій, да, я не буду голосувати за підвищення пенсійного віку. Тому ми пропонуємо розділити питання підвищення пенсійного віку. Ми зробимо все, щоб це питання в парламенті не пройшло. І питання підвищення пенсій. Сьогодні в бюджеті пенсійного фонду є ресурси для підвищення пенсій. Уряд повинен не жлобитися, не дурити українців, внести до парламенту зміни до закону про державний бюджет і з 1 червня підняти людям пенсії. Те саме стосується заробітної плати. Ми пропонуємо за рахунок детінізації економіки, за рахунок підтримки нашого антикризового плану економічних дій, за рахунок перекриття дірок на контрабанди на митниці, підняти заробітну плату з 1 жовтня нинішнього року і встановити її на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Від цього виграють усі. Від цього виграє 4 мільйона людей, які отримують сьогодні мінімальну зарплату. Від цього виграє пенсійний фонд, тому що від підвищення мінімальної зарплати ми знову матимемо більше надходження до пенсійного фонду. Від цього виграє бізнес, тому що коли в людей будуть гроші, їм буде ще іти в магазин і купувати товари для того, щоб бізнес міг розвиватися. І від цього виграє Україна, тому що ми не будемо ходити за мільярдним кредитом до міжнародного валютного фонду, до Вашингтонського обкому партії. Раніше до Московського ходили, тепер до Вашингтонського ходимо. Замість того, щоб до людей у селах іти, у містах і питати, що робити, то ходять по закордону, шукають кращої долі. І тоді від цього виграють усі.